Про палітычную сістэму. Значыць, паўтараю, што праграма распрацавана для той сітуацыі, калі знікае цяперашні рэжым, і пытанне, што рабіць, вот, што рабіць далей. Першы крок, другі, трэці. Пытанне можа вырашацца нават на працягу некалькіх дзён. Могуць быць розныя варыянты. Розныя могуць быць варыянты. Можа быць варыянт, калі, скажем, з нейкай групай трэба будзе дамаўляцца. Можа варыянт проста нейкай захоп улады. Можа быць варыянт рэвалюцыйны. Можа быць розныя варыянты. Мы ўзялі варыянт такі, што няма зараз рэжыму, няма ураду, і сітуацыя ў такім стане, што можна ўтварыць, ёсць групы, якія ўтвараюць нацыянальны надзвычайны камітэт. Ён можа быць, такая сітуацыя можа ўтварыцца, калі, допустим, знікае дыктатар, і нейкая група пераймае ўладу, але яна не мае сілу, таму што пачынае супраціўляцца, скажем, другія групы. Тады можа быць, скажем, нейкі контакт з гэтай уладай. І можна тады ўтварыць нейкі камітэт. Так? Можа так адбыцца, што пачнуцца масавыя выступленні, скажем, людзей. Так? Можа быць такое адбыцца. Можа быць нават варыянт тады, калі пачынаюцца канфлікты. Вось у гэтых варыянтах мы ўзялі толькі адзін варыянт. На мой погляд, найбольш такі, жорсткі. Это значит, што калі будзе магчымасць пэўнай актыўнай групе людзей аб'яднацца і зрабіць нацыянальны надзвычайны камітэт для уладкавання будучай дзяржавы. Тут я павінен растлумачыць, што трэба рабіць, а гэта верагодна. У гэтай сітуацыі вельмі важна дзейнічаць хутка. Таму што на ўсходзе ёсць краіна, якая зацікавлена ўмешацца. Таму вельмі дакладна, і таму павінна быць усё распісана, вот таму павінны быць такія праграмы. Каб не дыскутаваць, каб не сабрацца і дыскутаваць, а што рабіць, а каб хутка гэта ўсё адбывалася. Наступнае, міжнароднае прызнанне. Калі нацыянальны надзвычайны камітэт, які аб'яўляе, што ён бярэ ўладу ў свае рукі для ажыццяўлення дэмакратычных пераменаў, для правядзення усеагульных выбараў у парламент. Калі такая палітычная група, якая мае рэвалюцыйную легітымнасць, іх ніхто не выбіраў, яны самі сябе аб'явілі, але яны маюць рэвалюцыйную легітымнасць, таму што ставяць задачу прывесці да усеагульных выбараў, выбраць легітымны парламент і каб далей развівалася дзяржава. Па міжнародных законах у такой сітуацыі такая група мае падтрымку. Мае падтрымку. Это не будзе разглядацца як нейкі там перавароты і так далей. Звычайна, практыка паказвае нават квоту часу, якая адпускаецца на такую сітуацыю. Для 10-6 месяцаў у сярэдзіне. Мы ўзялі эту квоту 6 месяцаў. Мы распісалі па месяцах, што трэба рабіць. В першую чаргу. Это ликвидуется администрация президента, ликвидуется президентская посада, ликвидуется Центральная выборчая комиссия, отменяются певные законы, уводятся новые законы, уводятся дзеяние Конституции 1994 года часово, стварается Конституційная комиссия, которая приступает над працей. Тут все расписано, как это ідзе, по месяцах. И вот калі гэта ёсць, то могуць быць у жыцці розныя варыянты, але ўжо ёсць, як кажуць, канва распісаная, ўжо зразумела, што трэба рабіць. І мы з гэтага пункту гледжання таксама лічым вельмі неабходнай такую працу, і яна была у гэтым варыянце, скажем, намі зроблена. Далей, якая палітычная сістэма? Выбары павінны адбывацца, на наш погляд, па змешанаму закону. Пропорційному і мажоритарному. Чаму? Тому що ми зараз шмат вельмі страцілі. Фактично винищена політична еліта. Її нема.
І коли тільки про пропорційному системі, по партійних списках, да які там партії? Хто їх ведає? Це смішно просто. Тому треба підключити всю націю. Мажоритарна система так само буде задействована. З другого боку, мажоритаризм шкодний, що вже совєтський період показав. Ідуть лікарі, наставники, так далі. Ідуть не політики. Ось. Но тим не менш, ми на це повинні пойти, як збалансувати цю силу. Це один момент. Другий. Ми пропонуємо великий парламент. 360 депутатів. Такий, як був за часи БССР. Чому це робиться? Тому що якраз ця ситуація, великий парламент дає більш ширший вибір, більше представництва, більшу можливість, що трапить людей, як кажуть, розумних. Це один момент. І другий момент, вельми істотний. На великий парламент тяжко впливати заміжним політикам. Бо коли парламент невеликий, допустим, 110 чоловік, то на одного президентські вибори елементарно. Його просто купять, так як купили Лукашенко. Його просто купила Москва. А ми знаємо кілька прикладів, коли купляли прем'єр-міністрів, президента. Паксеса купили за там, $2 мільйони, це що президент, імпічмент отримав. Шродер, канцлер Германії. Це відомо зараз у сучасній політиці. Тому це треба розуміти, це не було 100 років тому, але тепер це є. І тому ми пропонуємо великий парламент. Треба вельми велика сила задействовать, як на всіх 360 депутатів, кандидатів, кинуть усю ту резидентуру, агентуру, всі це свої гроші, нічого не тримається. Тому сама політична ситуація пропонує нам вернутися до великого парламенту на 360 депутатів. Чому так? Вот. До речі, програма побудована так, що є такі норми законодавчі в питаннях і є вельми шмат тлумачень. Це для людей, які просто повинні не цікавитися, може, спеціально, але повинні ведати таку інформацію. Далі. Всю систему рассказывать не буду, потому что мы предугледели и прокуратуру, які будуть суди, і які будуть функції, яка буде поліція, до речі, не міліція, а поліція, які будуть функції поліції, який буде слідчий комітет. Все це в політичній системі предугледжено. Потім питання економічне, розділ по економіці. Я трошки вже це закранав, питання з землею. І ставка на вольного чоловіка, на приватизацію, усе це предугледжено. І тяжкі питання тут, банківська система. Чому воно тяжке це питання? Тому що фактично усі банки теперішні у Білорусі, основний капітал російський. Фактично режим здав ці банки. Что робить? Коли, скажем, вот зараз ведется такая работа, людям землю не дают, одночасно нация беднее, у людей нема грошей, предприемства падают, фактично всю нашу країну подрихтовують до банкротства. До банкротства, до дефолта. Хто забере цю всю майомість? Заберуть ті, які сидять зі своїм уставним капіталом у наших банках, так? І які можуть про тендери, про все скупити всю нашу майомість. Росія. Це все робить, шукаю інтелігентне слово, як називається цього чоловіка, з душами. Вот. Це все відбувається. Так от, з банком ситуація така. Ми це все предугледжуємо і, безумовно, будуть певні реформи. По-перше, будуть дві системи банків. Банки з національним капіталом і банки з змішаним капіталом. Банки, які будуть з змішаним капіталом, кожні представники банків від кожної країни не можуть мати більше 20% свого капіталу. Усе ровно 51% буде у національного банку. Гэта ж до будучага. Тепер, што ёсць реально? Як гэту справу зрабіць, паколькі, скажем, расійскі капітал у многіх банках кажуць толькі вот дачакацца гэтага банкротства і все. Мы прапануем, гэта будзе рашэнне ўраду, мы прапануем перавесці гэтыя сродкі на дэпазіт.
на рахунки. Ніхто не ліквідує їхні сродки. Їхні сродки переводяться на депозитний рахунок. Вони є. Але вони переводяться з уставного капіталу. Який буде винік? Винік буде елементарний. Напевно, ніхто не захоче тримати свої сродки на депозитах. Вони просто заберуть сродки і будуть. Але тут нема ніякого ошуканства, тут нема ніякого натиску, тут нема ніякої реквізиції. Це підход, ми пропонуємо. Вони заберуть, і тоді почнеться реорганізація банків. Тому що многі банки просто впадуть, їх треба буде об'єднувати. Це, со спеціалістами ми доволі так пролічували, як це все можна зробити. Значить, у цій тяжкої ситуації з банками у нас так само є вихід. Тільки треба розумні, толкові люди і політична воля. Ось що необхідно у політиці, в углі, у державній системі. Наступний ще момент, який усе я не змогу, але які основні ключові я хочу повідомити. Вельми важливий елемент податки. Ми за основу брали грузинську систему. Вона вельми ефективна. Буде 7 податків тільки і один місцевий податок. Там все розписано. Далі, податки і бюджет, він зв'язаний з адміністраційною системою. Так от та адміністративна система, яка існує у нас тепер, вона вельми централізована, вона вельми грубастка, вона розлічена під тоталітарний режим, фактично, під вертикаль. Ми ліквідуємо ці 6 областей, будуть 16 воєводств і 60 повітів, 270 староств. У програмі це є карта, ми представляємо карти, приклади, все. Значить, що це дасть? По-перше, це буде децентралізація, це дасть доволі велику можливість розвитку економіки, інвестицій. Далі, це дасть гарантовано на 30% скорочення бюрократичного апарату. А ввогуле навіть і на 50%. Це так само має значення. Розумієте, зараз 118 районів, буде тільки 60 повітів, а воєводство буде 16. Значить, велике 30% буде скорочення. А крім того, воєводства будуть відігрувати фактично роль більш таку політичну в питаннями між обласних сувязів, питаннями інвестицій, культурних програм. І вони будуть тільки мати розходний артикул бюджету. Доходний артикул і розходний буде мати повіт. Основне кладеться на повіт і на город. І ось це дасть так само повторну ще можливість, що в області воєводства вони будуть грати зовсім другу роль. Основне кладеться на низові структури, самі люди це будуть. Далі, люди будуть вибирати місцеву владу. Це значить, що коли, скажем, староство, возьмем самый низкий элемент, выбирается рада староства, и рада староства выбирає керівника, значить, этого староства, а самого старосту, это виконавча структура, бо старосту вибирає управу, вибирає весь народ. Значить, так само такий підход, що виконавчу функцію чоловік, який виконує, буде вибиратися всім народом. Вот. Это вот что дотычит новой административной системы, яка зв'язана з податками, вот, и яка зв'язана з інвестиціями, з едукацією, тому що це все взаимозв'язано, все це треба увеличивать. Что дотычит, скажем, едукації, ну, на этом я менее спынюсь, скажу только самое главное, что основное фінансування бюджетне повинно бути розлічено на едукацію. Бо вельми важно підняти інтелектуальний уровень, вельми важно підняти націю. І едукація буде грати вельми велику роль. Притим самокерування, скажімо, вони будуть вирішати ті люди, яка їх повинна бути школа, які є сродки на це все, але це 10-8% ВУФ.
это вельмі шмат. Больш, чым на адукацыю мы не прадугледжваем ні на што. Ні на што, таму што гэта асноўная нітачка, за якую трэба выцягнуць нацыю. Раздзел па адукацыі рыхтаваў Леон Петрович Баршчэўскі. І зноў жа я, это потым. Вот. Які яшчэ элементы можна было вельмі важнымі. Ну вот я рассказывал, что в экономице у земли основная это семья, и мы специальные законы об семье будут так само приняты. И вот возникает такое питание о эдукации, связанное вот с дошкольной эдукацией. Мы находимся в таком стане, нация наша, что у многих аспектах треба починать амаль с нуля. Вот тут находится наша наставница, я уже загубил. Ось, якая збирає тут діток, усе, починають з нуля. Ну, ми тут у міграції, мову вивчали, все. Ви ведаєте, нечто подобне прийдеться робити на Білорусі. У такому стані ми знаходимося. Значить, для гэтага пропонується створити інститут, який буде рихтувати патронажних сестер і патронажних братів. Эти люди будут отрымливать эдукацию по двух профилях. Первый профиль – это профиль наставника початковых школ, плюс медицинские леды, так? Плюс ведение мов, основ культуры и так далее. Другой профиль – это профиль медицинской сестры, медицинского брата, який буде иметь додатковые виды по педагогике, по мовах и так далее. Гэтыя патронажныя сестры і браты, яны могуць па запросінах сям'і дапамагаць у выхаванні дзяцей, у здароўі дзіцяці, все. Яны будуць падрыхтаваны не только там па мове і па педагогіцы, яны будуць падрыхтаваны комплексна. І гэта будзе шырокая сетка. І, безумоўна, есть, ну, люди женятся, выходят замуж, есть такие, что, ну, коли нема тёшчы, все так не знают, как с ними с детем выходится. Гэтыя помогут. Это будет такая допомога по выхованию детей. Притым, это не будет та организация, які на Заходе, что будут по с неким правом улазить в семью и начинать свои правы качать, как детей забрать. Нет. Это такого не будет. Это как раз вот будет патронажная допомога. Вось. І чаму гэта важна? Это важна і ў жыццёвым сэнсе, ва ўсіх аспектах памагчы, і ў здароўі дзіцяці, ўсім, але ў плане культуры гэта будзе вельмі важна, што гэтыя патронажныя людзі будуць дапамагаць дзецям вывучаць мову, вяртацца да сваёй мовы. Да сваёй мовы вяртацца. Пакуль яны ў школу, ўсё, пакуль там дзіцячы, ўсё, гэта такія вот рэчы. Ну, это коротко, потому что мы там пишем, что многие питання, вони вже в інструкціях будуть вирішені. Це питання таке, ну, достатково ємке. Питання війська. Армія, це дуже важливо. Питання війська, так, будуть, звісно. От, значить, ми, і тепер стоїмо на такій, я стою на такій позиції, де ще стояв, що в питаннях суверенітету одним з важнейших питань з'являється військо. Это элементарные речи. Коли мы здобыли свою незалежность, это початок 90-х годов, еще в поветрі ходили гэтыя проклятые пацифистские идеи. На эту Европу угробили эти пацифистские идеи. После войны одразу, да, тут значит, пацифизм был в моде. Але до чего это привело? Это привело до разброения Европы перед неким Путиным. Вот. Тому зараз основная задача, и притым пасля адукації, відаць, на войска мы прадугледжваем от 2 до 4% ВУП. Это великое. Бо в Європі зараз менше, ну Трамп їх там трошки потрос, може вони все ж таки зроблять, що воно буде хоча б 2% ВУП. Вот. І ніжей по закону, ніжей 2% ВУП, это не за 5% огульного бюджета консолидованного, то ніжей не може опускаться. Не може опускаться. Войска повинно быть. Далее. Войска буде і на контрактній системі, і буде по призиву. Ситуація показала, що призив обов'язково повинен бути.
Призыв будет спрыять тому, что мы повинны створить территориальное войско резерву. Что такое Швейцария? Я добре з этим знайомий, бо коли я був у Верховному Совєті, я рази 3 спотикався з людьми швейцарської амбасади, які якраз займалися тим військом і шмат цікавилися. Так от, Швейцарія, яка там Швейцарія, як наша Гродненська область, а її Гітлер боявся. Тому що війська в їх вельми моцне, у їх амаль якби нема війська. От. Але у їх резервова армія, кожен має свій мундир, свою зброю, і от певний час вони виставляють 400 тисяч. Все. Вот. Значить, по такому принципу треба будувати і нам, бо ми маємо на Сході вельми небезпечну країну. Вельми небезпечную країну, и тому по такому принципу нацеливаемся и мы. Повинен быть призыв, повинна быть контрактная система. У войску могут служить женщины, это их добровольное решение, но натурально они там камяні и гарматы тягать не будут, это будут певні спеціальності визначені. Вот. Ну, але така тенденція є, і вона в певній ступені себе оправдывает. Вот. Далее. Войска, ну это мы ще говорили і раніше з нашими військовцями, як зробити національне військо, як вийти з цієї дідовщини, як вийти зі старого, як не наливати у старі м'яхи молодое вино. Призиви не будуть змішуватися, перші призиви не будуть змішуватися зі старими солдатами. До речі, так літовіси робили. Так літовіси. І вони почали на нулю виховувати на патріотизмі, на історії, все. І це дало ефект. От так само зробимо ми. Вот эту кримінальну всю кримінальщину, яка совєтське військо занесло, вот, с дедовщиной это все, это кримінальщина. Вот. І воно не винесено до сьогоднішнього дня. Вот. І воно буде винесено таким чином. Плюс відповідні закони будуть прийняті на конто офіцери, все это все так само предугледжено. Так вот, військо, задача стоїть у тим, щоб військо стало престижною професією. Щоб військо було поважане у громадстві, щоб військовим, щоб офіцером бути було б гонорово, і щоб він не був би бідним чоловіком. Відповідні оплати, все, откуль сродки так само, ми там предугледжуємо, откуль можна зробити, особливо, коли запрацює економіка, коли дасть можливість.